Важливий не вік, а стаж та розмір заробітної плати. Вже з жовтня пенсіонери відчують пенсійну реформу в дії. В законі багато змін, але основні з них стосуються перш за все стажу. З 2018 року він повинен становити 25 років. Далі кожен наступний рік буде збільшуватися на один. Так, до 2028-го він сягне 35 років. У кого його немає, може купити. У кількості куплених років громадяни не обмежені. Коефіцієнт покупки, скажімо так, він удвоюється. Ми десь платимо 704 гривні, то для добровільного страхування треба 1408, тобто умножуємо на 2. Окрім того, за стаж зараховується підприємницька діяльність за спрощеною системою оподаткування, військова служба до 31 грудня 2017 року. Відпустка під час вагітності, включно з пологами, з 1 січня 2004 року до 30 червня 2013 року. Декретна відпустка з 1 січня 2004 року до моменту введення сплати страхових внесків за жінок, які доглядають за дитиною до досягнення неї 3-річного віку. Також є приємна новина для працюючих пенсіонерів. Згідно закону, їм будуть нараховувати і заробітну плату, і пенсію в повному обсязі. Відомості були надруковані до 28 вересня і вже подані на пошту. Тобто там вже змінилося 15%. Зараз оці додаткові відомості, ми тих людей так же само перерахували і пенсію їм доплатили. Наш вересень місяць, на листопад місяць, у повному розмірі отримали свій розмір пенсії. Але погана новина для суддів, прокурорів та держслужбовців. Для них спеціальні пенсії скасовані. Індексація буде змінюватися із зростання мінімалки з 2021 року на 50% зростання зарплати за попередні 3 роки та 50% зростання споживчих цін за минулий рік. Щодо мінімальної пенсії, то вона зросла до 1452 гривень. Для застосування перерахунку була взята середня заробітна плата 3764 гривень 40 копійок. Тобто та заробітна плата середня по Україні, на якій на сьогоднішній день ми призначуємо пенсію теперішнім пенсіонерам. Перерахунку підлягали всі пенсіонери, які вийшли на пенсію до 1 січня 2017 року. Скасовано і пенсію за вислугу років, окрім таких категорій населення. Артисти зі стажем 20-35 років, працівники зі шкідливими умовами праці, особи з інвалідністю, жінки, які народили 5 і більше дітей, та інваліди з дитинства – 50 років. Військовослужбовці, учасники бойових дій – 55 років з 25 роками стажу. Якщо особа набула потрібного стажу, вона може вийти на пенсію у будь-якому віці.